Не тримайте двері від нас, ми журналісти прийшли до чиновника. Ну, такої комедії ми ще не бачили. Як тільки журналісти Аверсу зайшли до приміщення військової адміністрації, одразу на охороні покликали одного з військових і поставили біля кабінету заступника, першого заступника голови адміністрації Сергія Мовенка. Тобто військовий, який має охороняти державне приміщення, зараз охороняє кабінет Мовенка. Це дивно, це смішно, але це факт.